Привіт. Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні... Сьогодні середа. Середа – то в нас великий праздник. Від сьогодні в Game Pass додадуть Південний парк The Fractured Bad Hole, 17 жовтня Don't Canty, Mech Warrior 5 Clans, 25 жовтня Call of Duty Black Ops 6, 29 жовтня Ashen, 31 жовтня Dead Island 2, 5 листопада StarCraft Remastered, а також StarCraft 2 Campaign Collection. Непогано, непогано. Нові Xbox-и, T-Shop 2 терабайти, також матимуть нові чіпи. Типу, комп'ютерні чіпи. Догнала? Ні. Оновлену материнську плату. Хочете найцікавішу деталь? Смали. Зменшене енергоспоживання та покращене охолодження. Холодно. Activision опублікували системні вимоги Call of Duty Black Ops 6. Щоб гра у вас запрацювала, вам треба мати RX 4070 або GTX 960. Для того, щоб гра працювала на найвищих, вже необхідна RTX 4070 або RX 6800XT. Також BioWare опублікували системні вимоги Dragon's Age 4. Для мінімалок вам вистачить навіть GTX 1650 або AMD Radeon R9 290X. А щоб викрутити все на максимальній, з вас вимагатимуть вже RTX 4080 або RX 7900XTX. Я думала, ти помер. Ні. Я апгрейдився. Перші три персонажі другого доповнення до МК1 стали доступні для придбання окремо. На прохання одного клієнта. Подейкують, що Ubisoft задумали вимкнути сервери X-Defiant після четвертого сезону, якщо кількість гравців не збільшиться. Кажи, де сервери? Хвилинку, як це? Ви, чорт, я намагаюся в'їхати у це. І оцей? Так. Після оцих всіх витоків один із розробників запевнив, що то все... Та брехня. І вони планують розвиток гри і надалі. Правда ж? Як вважаєш? Sony запланували прем'єру фільму за мотивами Until Dawn на 25 квітня 2025 року. Я вже подивився його на прем'єрі в селищі Близнюки. Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.